Нова хвиля пандемії. У Всесвітній організації охорони здоров'я навіть назвали строки, коли її чекати – за 3 місяці. І все через штам Дельта, який став домінантним, бо вже зафіксований майже в 163 країнах світу. Тому, кажуть фахівці, наступні 3 місяці стануть критичним періодом для забезпечення готовності до майбутнього підйому захворюваності. А між тим, кількість випадків інфікування новим штамом поступово зростає і в Україні. За даними МОЗ, якщо ще 5 серпня було підтверджено 147 випадків, то вже 20 числа – 520. Проте у профільному міністерстві вкотре запевняють – до викликів готові. Бо упродовж літа систему охорони здоров'я готували саме до нової хвилі коронавірусу. В Україні визначили і підготували 256 лікарень, що надають спеціалізовану допомогу при COVID-19. Вони розподілені на заклади різних хвиль реагування. Потужність налічує майже 39 тисяч ліжкомісць. Із них 96% забезпечені киснем. Крім того, в областях закупили та отримали 14 790 кисневих концентраторів, 161 комп'ютерний томограф та 148 рентген-апаратів. У МОЗ провели аналізи під ситуації, стан тестування на COVID-19 і темпи проведення вакцинальної кампанії та постановили для стримання розповсюдження коронавірусу в усіх регіонах посилити контроль за дотриманням протиепідемічних заходів. Зараз ситуація із коронавірусною хворобою в Україні контрольована. Але ми бачимо тенденцію до зростання і маємо розуміти, що не час розслаблятися. Кожен може носити маски, дистанціюватися від інших і отримати щеплення. Головне – пам'ятати, що ці кроки наближають нас до нормального, до епідемічного життя. Разом з тим, зазначають у відомстві, і надалі будуть оснащувати лікарні всім необхідним, аби протистояти коронавірусу, зокрема і Дельті. Щоправда, не без допомоги інших країн. Так, Україна вже отримала гуманітарну допомогу з Польщі. Кисневі концентратори, кардіомонітори, пульсоксиметри та засоби індивідуального захисту, що дасть змогу поповнити наявний резерв в опорних лікарнях. А у вересні ще очікують постачання реагентів для проведення 4 мільйонів ПЛР-досліджень та майже 3 мільйонів швидких тестів на визначення антигену COVID-19. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.